Слава Христу, мои дорогие, сегодня успомин Святой Тересы из Лизье, малой Тересы, как его называют. Сегодня день кавы, по-другому, каву мы уже пили, и сегодня день музыки, по-третьему. И поэтому мы вот с широко ведомым у костельных колах Евгеном, который колобок, вот мы трошки музыкой тут занимаемся, такой розной. Кто на усім, хто на бубні, як говориться. Хто на бубні, хто на нервах грає. Ось. І тому вельми щиро зичим вам, каб музика у ваших серцях так само грала розна. То музика сама по собі такий сродок передачі інформації, сродок передачі так само ніяких почуттів і доволі щира така справа, тому такої щирості може нам на 100 день не стає, ми спробуємо цю щирість робити зараз. Трошки, як бачите, підміксовуємо цю справу, ось, от можна бачити, що ми підміксовуємо. І може до кінця не так це виглядає, як реально. Ми, коли музику слухаємо, то вона вельми часто там трохи підміксована, підкручена і все таке. Ми вже ці можемо так само почути. Що-то не фальшиве. Да, ми почути можемо підміксовувати часами, як вони там лепі виглядали, все, ми привикли так само. Кажу, ми тут не можна так казати, але я, наприклад, я маю так, що я стараюся часами там показатися лепшим, чим здаюся. От. Але саме істотне, що? Саме істотне, коли немає цього почуття оригінального, коли у тебе нема справдності, нема та корня справдного, ну то все таке буде виглядати штучно. Музика так само, коли не зіграна добре, коли сфальшивлена, ніхто її не підтягне добре, а навіть як підтягне, то не буде гучати так, як вона гучала. А навіть коли зробиш добрий трек, навіть коли добре у студії все запишеш ідеально, то все одно ти не зможеш цього на публіці зіграти, як воно було ідеально. І буде фанера, і в житті саме така фанера часами здарається. Поэтому сьогодні Свята Тереса каже про таку простоту відношення до Бога. Про то, как быть натуральным, быть таким, яким ти есть. Бог, як добрий гукорежисер, потім це все так позводить, додать того, чого треба, одиме того, що не треба, ніякі фальші виправити. Але коли у тебе не буде, перш за все, ось це прагнення бути собою, пошуку свого гука, то нічого не буде. Є такий анекдот старий, коли стояли два музиканта джазових, і один грав, молодий, постійно грав ніякі імпровізації. Можеш якусь імпровізацію джазову зіграти? А на гармоніку можна? Ось. Джазове блюзове буде. О, вельми класно, атмосфера есть. Двух музыкантов, один играет постоянно разные пассажи, а другий играет одну ноту. І усі кидають гроші тільки тому, який одну ноту грає. Ось, а молодого не звертають уваги. І після такого дня, ось це грання, десь у переході, той молодий підходить до старшого і каже, от як це так відбувається, що ти граєш постійно одну ноту, і всі люди кидають тобі гроші, а мені ніхто, хоча я віртуозно імпровізую. І він каже, головне у житті знайти свою ноту і грати. Ось, і я вам жадаю вельми щиро, щоб ви знайшли в житті свою ноту, і щоб цю свою ноту ви грали. Отак от. И чтобы фанера была только на БТ, песни года, но не у ваших сердцах. Это позже на YouTube, моє БТ потім мене засудять. Ничего страшного, переживу. Не, на БТ так само, как фанеры не было. БТ молодцы, все молодцы. У них новое оборудование. Все молодцы, и фанеры не будет нигде, мои дорогие. Главное, как тут фанеры не было, как в сердцах не было фанеры. Да? Тримайтеся з Богом. Не выключайте. Ты гадость. Ще сьогодні Міжнародний день кави. Тому пійте каву, будьте щасливі. Люди каву п'ють, які щасливі, усміхаються, довольні. С праздником Жалко усы у него. кавы. Не Международным праздником кавы. Пійте каву, буде класно. Класно, я там что-то я буду. О! Я где-то читал, что кава помогает, чтобы хорошо работал мозг. Для этого, ну для всего организма очень все позитивно. Позитивно. Все... Да? Помогает кого, да? Вообще. Энергия.